Прибрана зимова красуня у центрі села, облаштована фотозона зі справжнім святим Миколаєм на санях, купа дітлахів біля нього та глінтвейн для дорослих. Така святкова атмосфера панувала у Білині на Рахівщині напередодні Дня Миколая Чудотворця. Але що ж він забере, що може небі забутися? Може, у нього клопотів багато, бо заходить кожен. Те, що то в нього яйця, мені діти роздає. Діде, діде, саночка, тут у нас святкова. Дуже красиве свято для діточок, дуже це було приємно, бо діти такого не бачили. Дуже такий грандіозний праздник, тому що такого празднику в нас не відбувалося вже, я не пам'ятаю, коли. Саме прекрасне свято для діточок, для нас, для батьків, нам було дуже приємно. Пісні, вірші, колядки, сценки, танцювальні номери та, власне, побажання відвинуватися свята Миколая у концертній програмі. Хай вам в житті добре буде, хай кожну мить і в кожну годину Господь вам поможе, біді не покине. Родзинка свята – облаштована кімната Миколая Чудотворця у будинку культури. Цілий тиждень у нас у селі Білин у цій такій кімнаті проживав наш святий Миколай. Ми, як помічники Миколая, приймали діток, вихованців дитячого садочка, із школи, з перших класів по 11. Діти відносилися всі активно, писали листи, приносили в скриньку для Миколая, малюночки малювали, свої побажання. Дорослі залишали відгуки. Всіх радує те, що діти у своїх листах просили мирного неба над головами, здоров'я, щастя, радості як для себе, так і для своїх близьких, для всіх своїх рідних. Подарунків дорогих наші діточки не просили, не бажають. Усі 350 сільських діток не залишилися без подарунків від святого Миколая. Привітали дітлахів уже традиційно від імені народного депутата України Василя Петьовки. Бо тому що діти вірять в казку. Поки живе казка, поки живе добро, любов, милосердя. Не обійшлося і без благодійності. Волонтери із села Середнє Водяне привезли гуманітарну допомогу для дітей та малозабезпечених сімей.